Уважніше, гикавко! Ти не стараєшся? Сьогодні ви вчитеся нападати! Верті швидкі і прутконогі! Ви ж повинні бути швидшими і пруткішими! Не кожен може пережити ці ваші лекції! Шукайте мертву зону! Вона є в кожного дракона! Знайдіть її, сховайтесь там і в атаку! Ти коли-небудь миєшся? Не подобається! Шукай свою мертву зону! Зараз як знайду! Мертва зона є! Глуха зона? Ну, навряд чи!